Зима, а значить час розваг просто неба. Це одна з локацій у Кропивницькому, де діти проводять свої вихідні. Катаються на санях, часом на льодянках, а іноді просто сидячи на льоду. Отож, перше місце, де зазвичай катаються на санчатах місцеві, це гірка на Ковалівському мосту, обабіч якої пролягає дорога. При спуску санчата рухаються прямо на проїжджу частину, що може становити загрозу для життя. Готова? Це місце для відпочинку обрали і пані Юлія разом із донькою. Боїмося, але ми їх контролюємо. Ми тут поруч, одна мама ловить, одна спускає. Тому із-за цього ні. Але самих їх ми б не відпустили. Місце для спуску не спеціалізоване. Відтак, про безпеку таких розваг дбають самі батьки малечі. Дивимося, щоб дитина не пошкодила собі там руку, ногу, щоб ніде не вдарилась, щоб правильно спуск був, щоб там санки не перевернулись, щоб діти не столкнулися між собою. Тут нам недалеко, так прийшли сюди. Побачили, що тут діток багато. Друге місце, де можна зустріти кропивничан, які насолоджуються зимовими днями, розташоване на Завадівці, колишній трасі для мотокросу. Ця місцина вважається небезпечною через наявність спусків, підйомів і трамплінів. Вчора було багато людей, вчора не поїхали, а сьогодні менше то приїхали. Ну, подобається, бо більше горки немає, то приїхали сюди. Олександр приїхав сюди зі своїм молодшим сином і зимовим транспортом. Вони взяли з собою чай у термосі, щоб не замерзнути та якнайдовше провести час на свіжому повітрі. Каже, до вечора будемо. Ну, менше, звісно. Проте найбільш небезпечним місцем нам видали з гірки на Фортечних Валах. Місцевість – це високі земляні пагорби, з яких виступають камені, а внизу – глибока яма. Саме тут Кирило отримав травму, катаючись на санях минулого разу. Я з'їжджаю, я ще так відтолкнувся, я їду, і он цей от спуск, ти їдеш і бабах. Саме взимку, за словами медиків, люди травмуються найчастіше. Грудень минулого року і січень нинішнього цю думку підтверджують. Найбільш поширені переломи – це переломи променевої кістки і переломи щиколоток. 90% напевно всіх переломів, які до нас звертаються, це саме ці переломи. За грудень місяць у нас було 719 звернень. З них приблизно половина – це переломи. Десь відсотків 30-40 – це пошкодження зв'язок, інше – це рани або більш серйозні переломи, які ми направляємо в стаціонарне оперативне лікування. За січень у нас вже більше ніж 400 звернень, з них 111 пов'язані з погодними умовами з 8 по 15 число. Лікарі попереджають, якщо після травми є відчуття гострого болю, набряклість чи деформація забитої частини тіла, слід викликати швидку, або за змоги самостійно доправитись до травмпункту. Ми ж радимо насолоджуватись зимовими днями, дотримуючись правил безпеки.